потреба користувачів засобів автоматизації веб-ресурсів постійно зростає. Автоматизація розробки веб-ресурсів можна досягти за рахунок використання так званих систем керування контентом або систем управління контентом, або систем керування змістом. Ну, ми можемо називати це Content Management System CMS, якщо на англійській мові це дивитись. Що це таке? Це системи, які підтримують створення, управління, розподіл, розміщення і розвиток загальної інформації. Вони покривають весь життєвий цикл сторінки на сайті від надання простих інструментів для створення контенту і розміщення до архівування. А також надаються можливість управляти структурою сайту, дизайном сторінок і навігацією. В даний час перспективним є інтерактивна взаємодія з учнем за допомогою інформаційних комунікаційних мереж, з яких масово виділяється середовище інтернет-користувачів. Де ми можемо це побачити? Ми можемо це побачити в рамках систем дистанційного навчання. Наприклад, у нас національна мережа навчання, яка має назву Prometheus, вона теж міститься на системи керування навчальним контентом. Ну, це особий окремий тип систем керування. У нас існує власна система керування навчальним контентом. Це система дистанційної освіти Національного технічного університету Дніпровська політехніка, де ми маємо за кожною кафедрою закріплені безліч навчальних курсів, які ми можемо опановувати та отримувати відповідні документи під час опанування. Це міжнародні загальні системи навчання. Наприклад, та ж сама Курсера, яка дозволяє нам проходити навчання віддалено у базових інституціях світових на різноманітних мовах. Є безкоштовна система, до якої спеціалісти власні курси можуть надавати. Там є на українській мові курс тривимірного моделювання зараз, який нашим університетом було додано нами, і ми можемо цим теж користуватись. Отже, безліч систем керування у нас з вами існують. З переваг цих систем це те, що вони забезпечують зручний інтерфейс для додавання, редагування, видалення змісту, такого як текст, зображення, відео, звук та інших типів даних. Системи керування контенту можуть бути створені для різних типів веб-сторінок та сайтів, таких як новини, портали, інтернет-магазини, корпоративні сайти та таке інше. Тобто головна функція цих систем – показувати сторінки, формуючи їх вміст на льоту і заздалегідь визначених шаблонів з дизайном і контенту. І цей контент, він зберігається в базі даних. Друга важлива функція – допомогти власнику сайту без якихось спеціальних навичок керувати сайтом. Ну, тобто публікувати нові сторінки, новини, викладати відео, робити посилання на зовнішні ресурси і так далі. Важливо розуміти, що сайту як набору сторінок при такій схемі просто не існує. Є окремий дизайн, шаблон і окремий набір різних матеріалів, ну, тобто тексти, картинки, файли з архівами, документи в форматі там офіса, PDF або інших матеріалів. А системи керування створюють сторінку користувачу в момент його запиту. При цьому в залежності від ситуації користувачеві може бути показана якась унікальна інформація, яка більш нікому ніколи не буде видно. Наприклад, вміст його кошику в тому ж самому інтернет-магазині. Ну, наприклад, ми з вами користуємося розеткою, а усі користувачі загальний зміст вони бачать, але те, що у нас міститься у корзині, наше уподобання, наше попереднє замовлення, вони окремі для кожного з цих користувачів. Ось такий цікавий приклад.
Це додаток для електронної комерції, так званий електронний магазин. Цю роботу робить система керування сайту, її ще можуть називати важіль сайту або движок сайту. А при цьому система не просто генерує сторінки користувачів, вона намагається зробити це якомога швидше, щоб обробити максимальну кількість запитів в одиницю часу. Захищає дані від недобросовісних користувачів, не дає засмічувати базу даних спамерам і робить у фоновому режимі масу додаткової праці, яку не видно відвідувачам сайту, навіть власникам сайту. Але це життєво необхідно для нормальної роботи сучасного сайту. Також за способом розповсюдження системи управління бувають вільно розповсюдженими і платними. Разом з останніми в переважної більшості випадків клієнти отримують супровід і підтримку. У загальну на типову схему роботи сайту, який використовує систему керування, ви бачите зараз на екрані, на цьому слайді. І ми бачимо, що є декілька базових основних складових частин. Є база даних, що зберігає весь контент нашого додатку. Тут ми її можемо побачити якось якийсь там банк. Тут він не намальований, не дуже вдалий варіант. Якщо ви звернетесь до нашої методички, ви побачите більш детальну схему. Друга частина – це адміністративний інтерфейс, який дозволяє користувачам додавати, редагувати та видаляти контент на сайті. І третя частина відображає частини контенту, який користувач може побачити на веб-сторінки. Це наш користувач, що він бачить в інтернет-оглядачі, а це внутрішня частина, так звана наш двигун. І далі є тут перелік спеціалістів, які можуть працювати, якщо у нас крупна компанія, то нам буде потрібен якийсь дизайнер, який буде якось розвивати графічне спрямування, наповнення нашого сайту. Є також контент-контрибутори, тобто спеціалісти, які створюють наповнення, пишуть тексти, врайтери так звані, письменники. А є редактори, які редагують загальний зміст. Є модератори, які переглядають весь зміст до публікації, вони можуть і коментарі переглядати та дозволяти їм відображатись чи ні, та таке інше. У кожної системи присутні два сховища завжди. У першому у нас знаходиться база даних. Це зазвичай реляційна база даних, тобто у цій базі зберігаються у табличному варіанті інформація. Друге сховище – це зазвичай файлова система, яка зберігає елементи. Уявлені – це шаблони, графічні зображення та таке інше. Крім зовнішнього представлення сайту, яким його бачать ці користувачі, є як мінімум два місця для користувачів спеціалізованих. Тут їх більша кількість. Мінімальна кількість – це два. Одне місце для розробника сайту або того, хто його буде підтримувати на вашому підприємстві. І з його допомогою ці розробники задають структуру сайту, структуру контенту, визначають зовнішній вигляд сайту, налаштовують шаблони для подання інформації. Цей інструментарій зазвичай не повністю автоматизований для настройки сайту. Розробники частково працюють через засоби системи, частина інформації там безпосередньо розміщується. А інше робоче місце для самих власників. Вони дозволяють співробітникам компанії самостійно там розміщувати інформацію на сайті без участі розробників. А менеджери замовника працюють тільки через спеціалізоване робоче місце.
На базі сучасних систем може існувати проєкт практично будь-якої складності. Ну, частіше, ми ж знаємо ці типи сайтів: візитка підприємства, новинний блок, медійний портал, сайт електронної комерції, соціальна мережа та багато-багато іншого. Велика частина сучасних систем керування контентом пишуть на мові програмування PHP. Якщо ми звернемося, ну тут слайда в мене немає. З впровадженням коду на мові JavaScript. При цьому основна інформація зберігається в базі даних Sequence SQL або MySQL, або PostgreSQL база даних може використовувати. В якості засобів захисту систем можна використовувати додаткові модулі і засоби шифрування. Отже, для використання необхідний веб-сервер із встановленими сервісами. Тобто нам потрібні інтерпретатори мов програмування, сервери баз даних, файлові сервіси для зберігання, в залежності від складності системи. Все це нам з вами потрібно. Також ви побачите тут невеличкий перелік систем керування сайтами. Найбільш популярні системи керування сайтами, ми їх теж можемо зараз побачити. Наприклад, Top 10 CMS 2022-2023 року ми з вами можемо одразу подивитись на новостних блогерських сайтах. І ось таблиця, яка перелічає 10 найбільш популярних систем керування. WordPress, Hotbox, Wix, Typo, Shopify, Webflow, Joomla, Drupal і таке інше. Ну, в залежності від кожного року може трохи змінюватись кількість популярних систем та те, що за рейтингом буде найшвидше займати вище місця. Цього всього ми можемо дуже велику кількість бачити. І навіть на нашій рідній мові існує наша вітчизняна компанія розробників, які періодично оновлюють ці рейтинги серед мешканців нашої країни. Ну, ось тут за 22-й рейтинг ми можемо подивитись, які системи використовуються на Україні. І ви вже, я думаю, що помітили, що дуже близько до перших місць у нас існує система керування, яка має назву WordPress. Це тенденція світова, не тільки стосується нашої країни. Також ви бачите, що здебільшого ця десятка, вона є на протязі останніх років майже незмінна. Тобто користувачі звикли до цих систем. Здебільшого розробники цих систем – це охочі спеціалісти з всього нашого земної кулі. Здебільшого це системи з відкритим кодом, тобто дозволяють вільно користуватися цими системами для комерційної діяльності, дозволяють власними навиками розширювати функціонал, тобто ми можемо дописувати потрібні модулі власноруч, надавати їх, якщо знаємо мову програмування, на яких ця система впорядкована. І здебільшого завжди ми використовуємо мову програмування PHP для того, щоб на каркасі цієї мови будувати цю систему. І якщо ви подивитесь, більшість сайтів в інтернеті працюють на системах, які написані за допомогою мови PHP. Отже, саме тому, що це система одна із найбільш поширених, вона локалізована на більшість світових мов, в тому числі на нашу українську мову,
вона має безліч доповнень для різних потреб. Ну, взагалі, колись ця система розроблялася в якості двигуна новосторної стрічки, але згодом вона переросла на щось більше. Завдяки безкоштовним доповненням ми можемо побудувати на блоговому колись двигуні зараз і портал, і сайт-візитку, і навіть комерційний проєкт, навіть соціальну мережу. Є відповідні плагіни, які розширюють можливості цієї системи. Ну, це стосується більшості найбільш популярних систем. Це можливість багатомовної підтримки нашого інтернет-проєкту, завдяки чому ми можемо наповнювати різномовним контентом наші сторінки. Ну, це переваги, оновлюється ця система дуже багато разів на рік, тобто створюються системи захисту, доробляються якісь недоліки, і широке ком'юніті дозволяє спілкуватись нам як власниками цих сайтів, як користувачами цих сайтів, з розробниками через форуми та дискорди розробників для того, щоб швидко розповісти про недоліки, помилки, які ми знаходимо під час керування цієї системи, а розробники вчасно ці недоліки усувають. Тому використання для комерційних потреб систем з відкритим кодом програмним – це практика, яка дуже широко поширена. І є навіть такі контори розробників, які не з нуля створюють інтернет-додаток, а користуються в якості базової системи керування контентом. Ну, той чи інакший. І на базі цієї системи дуже швидко побудувати сайт за потребами наших замовників, наприклад. Отже, про переваги цих систем ми з вами поговорили. Якщо ми встановимо в інтернеті систему керування і почнемо там діяти, до нас під час налаштування проєкту в інтернеті можуть користувачі заходити на сайт і бачити, що у нас там то меню повідпадало, то куча помилок синтаксичних, орфографічних, то картинки не відповідають змісту, та таке інше. Ну, тобто, дуже багато може бути незручностей. Або, наприклад, якщо це сайт електронної комерції, наприклад, ми помилились, коли ціни позначали, і у нас може бути якесь непорозуміння. Тобто, як ведеться розробка? Частіше за все, спочатку ми встановлюємо на наш власний комп'ютер систему керування, налаштовуємо дизайн нашого сайта, заповняємо базу, створюємо сторінки, менюшки, надаємо товари, якщо це комерційний проєкт, який продає якісь вироби. Перевіряємо все безліч разів, а тільки після того, як ми все це налаштуємо, ми з вами будемо публікувати наш сайт в мережі інтернет для того, щоб до нього наші користувачі, наші якісь клієнти мали доступ. А отже, сьогодні ми з вами розглянемо наступну нашу тему. Це тема, яка буде встановлення на локальний комп'ютер системи керування. Для того, щоб встановити систему керування, нам, по-перше, необхідно буде встановити локальний веб-сервер. Ми будемо користуватись веб-сервером на базі відомого сервера Apache. Ну, якщо ви трохи працюєте, ви
В інтернеті ви знаєте, що більшість веб-серверів базуються на системах Nix-ових. Тобто це Unix, на системі Unix графічна оболонка має назву Linux, дуже схоже з Windows, там є теж графічний інтерфейс, вікна та таке інше. Є система теж на Nix-ах побудована FreeBSD та таке інше. Частіше за все це сервера, які не потребують дуже потужного железа, але відповідають потребам для того, щоб звертались безліч одночасно користувачів до цих систем. Отже, нам потрібно просимулювати наш веб-сервер Apache у нас на операційній системі Windows, наприклад. Ну, якщо ви користуєтесь Linux, там це трохи простіше робиться, бо у більшості дистрибутивів Linux є можливість під час встановлення самої операційної системи просто парцем повідомити, що нам необхідний веб-сервер Apache, там буде встановлені інтерпретатори мов програмування, інтерпретатори баз даних, сервера баз даних та таке інше. Все, що потрібно, зазвичай автоматично встановлюється. В операційній системі Windows, яка є користувальницькою, не серверною, нічого такого не існує. Отже, ми з вами зробимо наступне. Звернемось до веб-сайту. Зараз я його сюди надам. Друзі Apache. Apache Friends. І там ми побачимо наступне, що у нас з вами існує можливість завантажити веб-сервер для розробника, і він є мультиплатформений. У нас існує можливість завантажувати для Linux, macOS і Windows, що дуже-дуже гарно. Якщо ви професійний розробник, ви окремо будете збирати ядро веб-сервера, яке вам потрібно для власних потреб. Веб-сервера, які бувають, ви вже знаєте, це можуть бути файлові сервера, сервера для потреб маршрутизації, сервера для потреб налаштування доменної системи та розподілу дозволу користувачів. Ну, дуже-дуже багато варіантів того, як ми можемо використовувати сервер для власних потреб. Нам потрібно встановити, налаштувати його якимось чином, потім додати інтерпретатори мов програмування, з якими ми працюємо до сервера, додати сервер баз даних, який буде підтримувати саме ту базу, з якими ви будете працювати. А крім того, нам потрібно слідкувати за версією мов програмування, тому що від року до року ці мови програмування змінюються на більш актуальне, додаються нові оператори мов програмування, нові системи захисту та таке інше, і таке інше. І ми з вами побачимо, що це процес, який може дуже-дуже бути складним, якщо ми не є професіоналами. Розробники для нас це вирішили. Вони для того, щоб прості користувачі могли якось цим всім скористуватись простіше, роблять зборки. І в зборках міститься веб-сервер Apache, міститься веб-сервер датабейс, баз даних, міститься інтерпретатор мови програмування такой-то, інтерпретатор мови програмування такой-то, та ще безліч сервісів вже вбудовано в цю зборку. Ці зборки, вони мають назву XAMPP. Якщо ми там спробуємо ввести цю абревіатуру до того самого нашого пошукової системи, ви побачите, що так, а чому у нас тут на англійській мові? Української мови я, на жаль, не бачу. Ну, що поробити. На більшість мов це перекладено. Як каже наша Вікіпедія, безкоштовна платформа
багатоплатформова збірка веб-сервером з відкритим початковим кодом, з патчем баз даних, інтерпретаторами та таке інше, та таке інше. Ось нас це цілком влаштовує. Якщо ви бажаєте подивитись більш детально, що входить до конкретної збірки, можливо прочитати документацію. Ми завантажимо це для чого? Для операційної системи Windows. Якщо у нас не почалось завантаження автоматично, потрібно натиснути. Я не бачу автоматичного завантаження. Так, о, таки воно почалося. Отже, ми бачимо, що у нас існує збірка, яка міститься на 150 мегабайтів зараз. Ось, я цей процес пришвидшу тим, що, ну, мабуть, натисну паузу в записі. Так, ми дочекалися завантаження нашого веб-сервера. Відкриємо цей документ та встановимо. Встановимо веб-сервер локальний. Так, я поки що все це поприбираю. Ось як виглядає встановлення. Під час встановлення ми з вами можемо обрати, які сервіси нам потрібні. Якщо система вдовольняє вимогам, почнеться установка. Для виконання лабораторних нам необхідні будуть наступні сервіси. Сам Apache, ну, його неможливо прибирати з установки, бо це є базовий веб-сервер. Система керуваннями базами даних, MySQL. Ну, ось це нам може бути не потрібно. Системи FTP, емулятори, які дозволяють завантажувати через файл-трансфер протокол наші елементи. Мова програмування PHP є теж базовий. PHP можливо використовувати. PHP MyAdmin, аналізатор та фейкова відправка почти. Ну, взагалі можна все це встановити. Далі ми з вами обираємо туди, куди будемо встановлювати. Ну, я не буду нічого змінювати, нехай на диску C це буде встановлено у папку XAMPP. Ось так, мова або німецька або англійська. Ось. Ну, я, мабуть, теж натисну паузу, щоб не чекати, поки у нас йдеться встановлення. Отже, ми з вами дочекалися встановлення. Після того, як ми дочекалися встановлення, тут є прапорець, який запустить контрольну панель керування веб-сервером. Натискаємо та дочекаємось, поки відкриється панель керування веб-сервером. Ось так виглядає панель керування веб-сервером. У нас її можливо буде спуску доставати ось цю панельку. Нам потрібно зараз буде перевірити, чи працює наш веб-сервер. Для цього ми з вами, ну, тут можливо щось конфігурувати додатково. Нам потрібно запустити сам веб-сервер Apache. Ми натискаємо на старт і чекаємо, що буде відбуватись. Так, нібито у нас щось запрацювало. І позначка зелена. Нам також буде потрібен MySQL сервер. Спробуємо і його завантажити, запустити. Ось тут ми бачимо, що сервер Apache запущено. MySQL сервер запущено. Ну, нібито помилок я поки ще не бачу. Після того, як ми базові сервіси запустили, ну, тут бачите, є
конфігурація, є логи, куди записується інформація від того, що перебувається, відбувається. Для того, щоб побачити, як все це працює, ми спробуємо звернутися до нашого персонального комп'ютера, тому що зараз він вже містимуть в собі веб-сервер. Що потрібно, щоб звернутися до локального комп'ютера? Написати localhost. Так. До адресної строки. Ось. Якщо ви бачите ось таку штукенцію, звернувшись до localhost, або якщо ви пам'ятаєте, ми можемо звернутися до нашого мережного пристрою за IP-адресою 127.0.0.1. Ми з вами у обидві варіанти повинні отримати однакову сторінку, це сторінка, це відповідь нашого веб-сервера. Якщо ми, наприклад, зупинимо наш сервіс і спробуємо звернутись до цих сторінок за localhost, ми з вами вже не отримаємо ніякої відповіді, тому що ми вимкнули наші веб-сервера. Ну, обидва варіанти будуть одне і те ж робити. Отже, ми з вами перевірили. Ми з вами це перевірили, і ми бачимо, що у нас працює наш веб-сервер. А під операційною системою Windows 10 в мене він зараз працює, але, як кажуть розробники, і під Windows 11 він теж повинен працювати. Для того, щоб ми мали змогу керувати та розміщувати наш сайт, ну, взагалі-то можливо використовувати посилання localhost або 127.0.0.1 і там вказати директорію, куди ми з вами можемо цей сайт встановити. Ми перевірили зараз працю самого веб-сервера, але у нас ще є наступне. Нам потрібно перевірити за допомогою верхнього горизонтального меню, чи працює сервіс мови PHP та система PHP MyAdmin. Перевіряємо. Ви бачите встановлений інтерпретатор мови програмування PHP версії 8.2 чомусь там, чогось там. І підтримка налаштувань та операторів цієї мови. Ось тут їх перелік є. Ну, взагалі, ми можемо в веб-сервері це налаштовувати, що буде працювати, що не буде працювати. Приблизно так само в інтернеті налаштовується дійсний, реальний веб-сервер. Далі 127 тралівалі PHP MyAdmin – це система, це інтерфейс праці системи керування бази даних. Працює. У нас є бази даних, якісь тестові, чи ще якісь, які містять таблиці або не містять, та таке інше. Ну, для нас важливо, що ці сервіси працюють, тобто у нас з вами все гаразд. Але звертатись ось таким чином, як вже вам казав, буде дуже незручно. Ми ж звикли звертатись до наших сайтів за допомогою доменів. Тобто, що нам потрібно зробити? Нам потрібно зробити, щоб у нас був якийсь віртуальний домен, красивенький, і під час звернення до цього домену, щоб ми мали, ну, теж URL красивенький. Так? Так. Тобто, далі ми з вами будемо налаштовувати віртуальний хост, так званий.
Зміст сайту, де у нас зберігається. Ну, я буду користуватись файловим менеджером. У нас є система, системний диск, XAMPP директорія, і в цій директорії існує папка, яка має назву htdocs. Бачите? Саме в цій папці існує папка dashboard, до якої звертається за умовченням ось це посилання. Ну, тобто, якщо ми спробуємо зробити наступне, створимо наш сайт, не сайт, а папку, яка буде називатись сайтом. Ну, надамо там сторінку якусь, index.html, наприклад, і до цієї сторінки просто додамо, що у нас тут наш сайт. Так, H1 механізм. Якщо ми спробуємо звернутись замість дешборду до відповідної сторінки, ми з вами отримуємо, ну, тут кодування в мене, як завжди. Трохи не те, що потрібно. Ну, це, бачите, надпис. Зробимо наступним чином. Сюди зайдемо, додамо головну частину, як ми це робили в наших попередніх. Роботах додамо метатег, який дозволяє нам вказати, на якій мові у нас цей сайт є. Отже, ми бачимо, що звертатись до сайтів можливо таким чином, і це не дуже зручно, скажімо так. Було б зручніше, якщо ми там звертались сайт.com або ще щось в цьому вигляді. Отже, ми спробуємо налаштувати цей віртуальний хост. Ми з вами створимо директорію. Ну, замість сайт, нехай це буде щось на кшталт ntudp.com. Ось просто папка, яка має таку назву. Для того, щоб це ім'я шукалось не в інтернет-мережі, для того, щоб це ім'я шукалося, ну, ми спробуємо пошукати, чи є такий сайт в інтернеті, поки ще його ми не бачимо. Для того, щоб шукати його на локальному комп'ютері операційної системи Windows, існує спеціальний сервіс, який ви можете знайти за посиланням Windows System 32, Drivers, ETS, Hosts. Ось тут нам потрібно додати відповідну, наприклад, заглушку. Заглушка ось вона, 127.0.0.1, і ми додамо туди ntudp.com. Тобто, якщо ми так зробимо, під час звертання до цього домену шукатись, цей домен буде на нашому локальному комп'ютері. Ось таким чином це працює, ця заглушка в операційній системі Windows. А про це потрібно знати просунутим користувачам операційної системи. Ми з вами далі. Для того, щоб налаштувати віртуальний хост, нам потрібно залізти до наступних налаштувань. XAMPP Patch, конфігурація,
Extra HTTPD виртуальні хости. Ось воно у нас з вами. Ми відкриваємо цей документ, а і тут є налаштування віртуального хоста. Ми можемо шаблон використовувати, прибравши ось ці позначки коментарів. Але я зроблю це простіше. Ми поруч просто додамо новий віртуальний хост. Корінь документа буде міститись в папці ntwdp.com. Назви та аліаси та таке інше. Ну, тобто, ось це ми з вами прописали. Після того, як ви це налаштування зробите, нам потрібно буде, мабуть, перезавантажити веб-сервер для того, щоб ці дії, які ми з вами зробили, застосувалися. Спробуємо зайти, якщо я нічого не переплутав, до ntwdp.com, і ми з вами вже створили новий віртуальний хост, і зараз там існує ось ця сторінка. Отже, крок із створенням віртуального хоста ми вдало реалізували. Це перша частина нашої сьогоднішньої доповіді, коли ми встановили та налаштували веб-сервер, скажімо так. Далі. Наступним кроком у нас з вами буде встановлення системи керування сайтами. Що ми будемо робити? Ми, як вже я вам розповідав, будемо встановлювати систему WordPress. Отже, нам потрібно буде зайти до сайту WordPress. Рухаємось до сайту WordPress. Знаходимо сторінку з завантаженнями. І обираємо відповідну версію. Завантажили. Він не дуже великий. Ось, я його заберу. Куди я його заберу? І ми його покладемо до нашого сайту. Да? У нас htdocs. Ось цей сайт. Ось ми отримали архів. А ми його розархівуємо, використовуючи безкоштовний сервіс 7-Zip. Так, я індекс приберу. І ми розархівуємо у цю директорію. Ось, процес вдало пройшов, але ми з вами зробимо наступне. Приберемо цей архів. Все, що тут міститься, ми перетягнемо до базової директорії. Що буде відбуватись під час звертання? Виробники системи зробили так, що під час звертання ми з вами отримуємо систему, яка буде автоматично встановлюватись. Ну, раніше нам потрібно було власноруч це робити, а зараз нам потрібно просто розархівувати дистрибутив WordPress, і ми з вами можемо його автоматично встановити. Знаходимо нашу мову і рухаємось далі.
Наступна сторінка нас повідомляє про установки, які будуть необхідні в подальшому для установки системи, для встановлення системи. На зараз у нас відсутні такі дані, як ім'я бази даних, ім'я користувача бази даних, пароль бази даних та таке інше. У нас є сервіс, сервер. Ну, сервер – це наш сайт, наша заглушка 127.0.0.1 або localhost. Таблічний префікс – це діло 10. Отже, нам потрібно самим створити базу даних. Йдемо сюди, до phpMyAdmin, переходимо до вкладинки баз даних, натискаємо кнопку, так, ім'я баз даних, ім'я бази даних, ну, нехай теж буде NTUDP, не будемо щось там видумувати. UTF-8, кодування ще нам потрібно буде обрати, а я думаю, що це так, як і є. Створили. Ось нова база даних NTUDP. Зараз ця база даних не містить ніяких таблиць та осередків в цих таблицях. А також ми можемо створити користувача. Ну, якщо б це був реальний веб-сервер, а вже ж для того, щоб підтримувати безпеку, нам потрібен користувач зі своїми обліковими даними. Але оскільки ми з вами користуємось локальним веб-сервером, тут є адміністративний користувач, який має усі права. Ми їм будемо користуватись, не будемо створювати та додавати до бази даних відповідних користувачів. А в цього користувача його мають назву корінь або root, немає взагалі навіть пароля для того, щоб їм користуватись. Отже, рухаємось далі. Так, щось тут. А, ось тут. Натискаємо кнопку вперед. Назва бази даних NTU. Чому там DP створили? Ім'я користувача root. Пароля там немає. База даних. Звернення до нашого комп'ютера. Localhost. Префікс до таблиць. Встановлюємо WordPress. WordPress дає префікс від себе VP. Ну, щоб ми розуміли, що ця база даних відноситься до цієї системи. Якщо б це була друга система, префікс мав бути іншим. Ну, ми можемо взагалі цей префікс змінити, як бажаєте, за доцільним. Натискаємо кнопку. WordPress перевіряє з'єднання з бази даних. Перевіряє наявність користувача. Якщо все добре, ви бачите все добре. А якщо ні, наприклад, ви не вгадали пароль до бази даних, десь помилилися під час назви, написання та таке інше, це ми можемо ще впорядкувати. Натискаємо кнопку початку встановлення. Нам необхідно буде ввести назву для сайту, ну, пізніше нам потрібно буде змога його теж змінити. Навчальна система керування сайтом. Ім'я користувача. Ну, нехай буде у нас юзер. Пароль. Ну, нехай там буде раз, два, три. Дозволити використання слабкого пароля. Наш імейл якийсь там, ваш імейл, наприклад. Індексувати сайт, не індексувати сайт та таке інше. Так, запам'ятали, що юзер 3 одинички. Встановлюємо WordPress. Ну, а вже ж корисніше встановлювати це так.
Після встановлення ми знаходимося на сторінці у WordPress, сторінка адміністративного доступу має назву WP-Login. Тобто у нас з вами юсер, раз, два, три, чотири. Мова українська, увійти. Так, чотири. Бачите, вже забув. Забув, який в мене там був пароль. Рухаємось далі. Таким чином відкриється адміністративний розділ сайту. Цей розділ сайту бачно тільки адміністратором системи і не видно зовнішнім користувачам. Так. Для того, щоб побачити, як виглядає сайт, ми з вами створимо нове посилання, новий аркуш, зайдемо до ndp.com, і ось так зараз виглядає це оформлення. Ну, графічних елементів немає, немає ніякого змісту, але вже є, ну, щось там є. Начальний зміст у нас з вами існує, і він із наступних блоків складається. Це якісь записи за умовченням, та сторінки за умовченням, два зразка сторінки і один зразок записів. WordPress за умовченням містить саме дві категорії таких сторінок, які ми можемо задавати, створювати каталоги з цих сторінок та вести взаємодію. Ну, я думаю, що це відео і так у нас з вами було занадто довгим. В цьому відео ми навчилися встановлювати локальний веб-сервер, навчилися встановлювати систему WordPress, та наше наступне відео буде присвячене налаштуванням дизайну та можливостей системи керування можливостей WordPress. Ну, а зараз я дякую всім за увагу.